Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, чи потрібен сьогодні закон про внутрішній водний транспорт? Безумовно, потрібен. Потрібні правила гри, які дозволять відродити українську річку, які дозволять повернути славу українських корабелів. Але дуже важливо, яким має бути цей закон. Цей закон має бути прозорим, ефективним, такий, який створить переваги для української річки, для українських корабелів і зробить її більш привабливою. Сьогодні українська річка є дискримінованою в порівнянні з іншими видами транспорту. Тому сьогодні треба зробити все, щоб зменшити на неї податкове і тарифне навантаження, щоб перевезення грузів річкою стало дешевшим, вигіднішим, щоб українська промисловість побачила, що і у залізниці є конкурент, який допомагає розвиватися українській економіці. Тому треба сьогодні не створювати нові підприємства, державні монополісти, на які набирати нові податки. Сьогодні треба не підвищувати податкове навантаження на українську річку, а знижувати його. В тому числі розглядати дуже радикальні заходи, такі як потенційне зняття акцизного збору з палива для річки. Це дуже важливо. Сьогодні потрібно безумовно визначитися, що в Україні мають ходити під українськими прапорами флот, а не під офшорними прапорами. Ми маємо дуже чіткий план відродження українського суднобудування. І ті обіцянки, які Олег Ляшко, перебуваючи в Миколаєві і в Херсоні, дав, ми їх безумовно виконаємо. Ми приймемо законодавчий пакет реформ на підтримку української річки, українського суднобудування, дешевші кредити, дешевша допомога і страхування, гарантування українським експортерам, комплексний підхід через індустріальні парки, умови для розвитку цього виробництва, запуск експортно-кредитного агентства, зниження податкового навантаження і такі правила гри, які будуть не дискримінувати, а підтримувати українських корабелів і українських транспортників під Україною.